Сьогодні я вас вітаю на каналі Футбол Віталь. Ми будемо тестувати бутси фірми King і бутси фірми Дучі. Оці бутси фірми Дучі це мого брата колишні. А фірми King це мої бутси, зараз бачите. І так, для початку ми будемо тестувати шипи. Кого менше шипів, мені кажете, кого менше шипів, того буде, той краще буде. І так, зразу цього знімемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тут 11 шипів. А тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Тут 14. І ми визначаємо, що ці бутси гірші, ніж оці. Тут трошки менше, бо коли багато дуже шипів, то ходити для футболіста, для людини, яка грає в футбол, погано. І так, дивіться, будемо ще подивитися, щоб закручувати зовнішньо, щоб бачите, отако, коли бити. І так, дивіться, ми вже визначили, що у цих ходити краще в бутсах, ніж у цих. Так, подивимося, в яких краще крутити м'ячика. Так, беремо, наприклад, ці. Того носачок трошки, бачите, тонший, підняти м'ячика легше, а тут того трохи він, бачите, тверденький. Так де м'ячика трохи погано крутити, так. Оце буде краще крутити м'ячика в ту сторону зовнішню, бо тут більш отако сюди, на праву сторону. І так само, і ми вже визначили, що у цих фірми Дучі краще крутити, ніж фірми King. Так, і так, паси передавати внутрішньою стопою. Дивіться. Передавати паси нам буде краще, коли бутси отако трохи вигнуті ось сюди. М'ячик тоді прилягає і так пас віддається краще. А тут того, бачите? І так воно. Оце я бачу, буде краще оцим видавати, бо тут трохи, бачите, отакого типу сюди. А тут ми бачимо, що воно трохи розпухле, як так сказати. І паси передавати краще бутсами King. Якщо їх би зробити трошки отако ще загнути і носочок трошки так, щоб вони були м'якші. Бачите, які оці, як резина, а вигинаються хорошо, а ці трохи не. Я їх тільки сьогодні придбав. Оці вже, мій брат в них вже грає і вже вони стоять. Це ще колишня фірма. Це зараз тільки розвивається ця фірма. Ну і так, ми визначили, що ці бутси кращі, ніж оці. Ну і так, підписуйтеся на канал. Я буду